вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. Сьогодні 55-й крок українців до перемоги над російським агресором. Щодня ми нищимо ворога на всіх фронтах, долаючи перепони на шляху до свободи. Про головне на цю годину – далі. На Дніпропетровщині ніч була неспокійною. Лунали сигнали повітряної тривоги, а Зеленодольську громаду російські окупанти знов обстріляли градами. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків та квартир, але люди не постраждали, кажуть у штабі оборони області. Зараз ворога на території Дніпропетровщини немає, ситуація під контролем. Кордони під захистом ЗСУ та тероборони. По всій території Криворізького району всі громади працюють в штатному режимі. Жодний населений пункт більше обстріляний не був. Шановні, ми прикордонна територія з Херсонської області. Таке буває, що кого під час боїв прилітає. Тож не нехтуйте сиренами, виконуйте техніку безпеки, бережіть себе, гуртуємося, бережіть одне одного, віримо Збройним силам України. Водночас Зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий після нічного обстрілу наполегливо просить місцевих жителів бути обережними, без потреби не пересуватись вулицями і бути поряд з безпечними місцями, а ще утриматись від прогулянок парком та відвідування дач у садовому товаристві «Отдих». Там залишилося багато снарядів. Наразі працюють ДСНСники, поліція та представники громадського добровольчого формування. Відвідувачів під час сигналу «Повітряна тривога» з торговельних центрів не виганяти. Це рекомендація Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області. Коли лунає сирена, адміністрація магазину або супермаркету має в гучномовець повідомити покупців про повітряну небезпеку і проінформувати про найближче укриття. Це може бути підвал або паркінг. До найближчого сховища мають вести вказівники на стіні чи підлозі. Якщо в магазині немає сховища, адміністрація має визначити найбільш безпечне місце у приміщенні. Там під час тривоги зможуть сховатися і персонал, і покупці. Спеціаліст із оборони, який працює на кожному з таких підприємств, він має усю інформацію про безпеку або небезпеку такого комплексу. І виходячи з цієї інформації, він надає рекомендації або про можливість знаходження покупців у торговельному центрі або про те, що знаходитись у даному торговельному центру під час повітряної тривоги небезпечно. Грабують, гвалтують, вбивають цивільних. І це не повний перелік злочинів рашистів на українській землі. Російські війська цинічно обстрілюють лікарні, дитячі будинки, житлові масиви та притулки. Декілька разів було зафіксовано використання окупантами фосфорних бомб. Вони заборонені Женевською конвенцією. За майже 2 місяці війни стало зрозуміло, варто бути готовими і до хімічних атак, оскільки ворог не гребує порушеннями будь-яких норм гуманності. Що треба знати про хімічну небезпеку та як уберегтися від цієї зброї? Далі в сюжеті. Найулюбленіші методи рашистів на війні в Україні – усе заборонене. Геноцид, залякування ядерною та хімічною зброєю. Свої навички використання хімічної зброї Друга армія світу продемонструвала у серпні 2013-го в Сирії. Тоді атака забрала життя до 2 тисяч людей, ще 4 тисячі покалічила. Того разу Росія, що воювала на боці Башара Асада, президента Сирії, переклала відповідальність на місцеву армію. Так прописано в російській методичці – списувати всю мерзенність на противника. Сирійська авіація нанесла удар в районе восточной окраины населенного пункта Хан-Шейхун по крупному складу боеприпасов террористов и скоплению военной техники. На территории этого склада находились цеха по производству фугасов, начиняемых отравляющими веществами. Та в Україні байка про злих бендерівців, які бомблять самі себе, не пройде. До світу поволі доходить, хто такі росіяни і яка брехлива їхня пропаганда. Днями мер Тростянця Юрій Бова розповів, що на Сумщині знайшли ймовірно хімічну зброю, залишену російськими окупантами. В селі Білка буквально вчора знайшли остатки грецької хімічної зброї. Дарін і інші, якісь там ампули і тому подібне. Зараз він займається Службою безпеки України. Хімічна небезпека може виникнути і через артобстріли. Загрозу для населення і навколишнього середовища становлять аміакопроводи, хімічне виробництво, відстійники та сховище небезпечних речовин. В разі застосування ворогом
різних видів зброї, зброї артилерійської, авіаційної, ракетної, диверсійної, може привести до того, що ці підприємства можуть бути підірвані, розрушені, і ті небезпечні речовини, які маються в технологічних комунікаціях і в ємностях, можуть за напрямком вітру розповсюджувати на території населених пунктів або за населені пункти. Аміак та хлор – найтиповіші отруйні речовини. Під час використання хімічної зброї головне зрозуміти, який тип речовини використано та яку тактику самозахисту використати. Стане у прогоді і ось такий віршик. Почув аміак – в підвал хряк, почув хлор – лізь на бугор. Перші такі показники – можливий запах. Якщо, наприклад, хлор, то він стелить. Він важче повітря, стелиться по низині і можна спостерігати зеленуватий туман. Якщо це аміак, то це, скоріше, білий туман буде. Розрізнити отруту можна і за запахом. Хлор пахне як хлорка або як доместос. Аміак пахне як нашатирний спирт. Аби убезпечитися, Центр протидії дезінформації радить щільно зачинити вікна та двері, вентиляційні отвори, димоходи, заклеїти щілини у вікнах папером чи скотчем, увімкнути телебачення чи радіо для отримання вказівок та попередити близьких. Для додаткової безпеки заздалегідь приготувати два розчини. У разі небезпеки ними просочити захисні маски. Щодо аміака, це повинні бути 2 або там 5% розчини там кислот. Це може, ну, найліпше це нелегкі, це лимонна, борна кислота. Щодо хлору, це, мабуть, єдина, це харчова сода. Одна чайна ложка на склянку води. Якщо отруєння все ж таки сталося, організм вам повідомить такі симптоми. Слезотечение, это боль в глазах, это покашливание, это чувство удушья и это боль в груди. Прямых антидотов к этим веществам не существует. Да? То есть, чтобы сказать, что вот ввели и сразу больной там или выздоровел, или ему стало легче. Уже в зависимости от того, что у человека поражено и насколько оказывается медицинская помощь. Для деякої хімії, як військової зброї, все ж є антидот. І хоча така зброя поражає абсолютно все живе, вижити можна. Головне – не панікувати. Процент виживання, ну, це доволі складний питання, все залежить від того, хто попав в зону дії, да? Це молодий чоловік, здоровий, да, не маючи хронічних захворювань, або це пожилий чоловік, маючи хронічні захворювання різних органів і систем. Безусловно, шанси у них будуть різні. Навіть вчасно проведені реанімаційні заходи і детоксикація все одно не гарантують виживання, адже отруєння має наслідки. Уражаються нирки, печінка або інші органи. Важливо, що території, які атакували хімічною зброєю, можуть залишатися небезпечними від кількох годин до кількох місяців. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Максим Міщиряков, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Законсервованих зрадників розбурхали кіберфахівці СБУ у Дніпрі. У сонній диверсійній групі агентів ФСБ були 3 місцевих мешканців. Під кураторством ворожих спецслужб вони вели в регіоні диверсійну та розвідувальну діяльність. Затримані повідомили слідству, що їхня група була сформована ще у 2015 році та з того часу була законсервована. Але час від часу завербовані дніпряни виконували окремі доручення кураторів країн. Агресорки активували консерву під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нещодавно ворог активізував їхню роботу і віддав наказ посилено слідкувати за об'єктами критичної та військової інфраструктури, а також підпалити приміщення патріотичних громадських організацій для формування УРОС ЗМІ вигідної картинки. Серед останніх завдань диверсантів – проникнути до лав місцевої тероборони і здобути дані про функціонування штабів Нацгвардії та ЗСУ. Попри легенду, СБУ вчасно їх викрила. Бородата кото-мамуля поспішає на допомогу. Дніпровський актор театру і кіно Олексій Суровцев рятує покинутих тварин з гарячих куточків Київщини. На рахунку чоловіка сотні врятованих від голодної смерті – цуценята, киці, черепахи, хом'яки. Олексій розшукує звірят у покинутих квартирах, годує та повертає господаря. Ворожі обстріли Олексія не зупиняють. Про будні людини з бородою та з великим серцем, розкаже Вікторія Вахрушина. Сегодня глобальная эвакуация животных, но должен спасти как минимум 4-5 котов. Надеюсь, все получится. С
початку війни так розпочинається чи не кожен ранок для Олексія Суровцева. Каже, хотів бути корисним. Спочатку патрулював вулиці, потім перевозив людей. Та все ж безмежна любов до хвостатих та пухнастих визначила фронт Олексія. Людей, які допомагають людям, дуже багато, на самом деле. А людей, які допомагають животним, дуже мало. І по такой случайности мне на глаза попалось объявление «Помогите, спасите, кот, забыли кота, или забыли, или потеряли в панике при эвакуации». Короче, кот в чемодане закрытый, лежит в кузове машины 4 дня. Для мене це був тихий ужас. Цей котик став першим, якого врятував Олексій. Я его спас. Да, малыш, сейчас пойдем кушать, пить водичку, все, хороший. А після викладеного у соцмережі відео з порятунком пухнастого, прохання врятувати тварин посипались на чоловіка сотнями. Люди навіть відправляють Олексію ключі від квартир, де знаходяться тварини. Вот, друзья, такими варварскими методами пришлось зламывать дверь. Дверь взломана. Простите, пожалуйста, хозяева, сами виноваты. Кот обкаканный, описанный, без воды, но он жив. Сейчас я вам покажу. Вот, малыш, все, я тебя забираю. Ти спасен. Бородата кота-мамуля – так себе прозвав зооволонтер. За день рятує з десяток домашніх улюбленців. Сьогодні багатство у нас. Ох, які красавчики. Мої хороші. Вот у мене вот. Вот такой вот пілосик. Найскладніше під час порятунку бачити ці віддані та в той же час зраджені очі. Тому що ранку прокидається з наміром врятувати якнайбільше пухнастих, адже їм нема на кого розраховувати. Кот, кошка, собака, хомячок, вони ж не розуміють, що відбувається. Да? Вони дуже спугані, ну, не слышать якісь взриви. Вони не розуміють, чому не приходить хазяїн, любимий, чому не чухає, чому... Корм заканчивается, никто его не насыпает. Ну, очень много. Почему? Очень много почему. Та зізнається, інколи зловити переляканих тварин – справа не з легких. Голодної смерті не тільки домашніх, а й вуличних пухнастиків. Адже в містах, де активні бойові дії, врятуватися та знайти їжу практично неможливо. Ну, як ти моя хороша? Все, сладка. Кушай, кушай, я побіжав. Придеться вас підкармлювати. Забрати вас всіх фізично не можу. А зараз бородата кота-мамуля відкриває притулок для тварин, аби мати змогу рятувати якомога більше життів. Підтримати притулок можна за реквізитами на сторінці актора у соцмережі. Зараз ми організовуємо приют і зовсім скоро всі пушистики, пухнастики, хвостатики зможуть у нас знаходитися, скільки їм захочеться. Рятувати пухнастих Олексій Суровцев обіцяє надалі. Та все ж єдине, про що не втомлюється прохати людей – рятуватися із своїми улюбленцями разом. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 600 собак та котів прийняли за час війни у зооконтролі Дніпра. Більшість з них господарів вивезли з території, де тривали запеклі бої. У прихистку їх залишають на перетримку, поки люди не знайдуть житло, де можуть оселитися разом зі своїми улюбленцями. Переважно це собаки великих порід, бо з малими і евакуюватися, і знайти дах над головою легше. Через обстріли, важку дорогу та стрес зараз чотирилапі потребують особливого підходу. Были такие животные, которые выезжали с городов, где уже не было никаких аптек, никаких ветклиник. И они приезжали с разными проблемами по здоровью. Это и пироплазмоз, и очень большой стресс, и сердечные. Вот. Поэтому мы долечивали здесь животных, и сейчас они все идут на поправку. Также у нас есть животные, это наших военных, которые уезжают защищать нас. А мы, в свою очередь, защищаем тех животных, ну, которых они не могут ни с кем их оставить, и они тоже привозят к нам.
У зооконтролі кажуть, нині мають чим годувати та лікувати своїх нових постояльців, але запаси потроху вичерпуються і тварин дедалі стає більше. Тому будуть вдячні всім небайдужим за допомогу. Зараз є потреба в кормі та мисках для годування собак і котів. Якщо бажаєте допомогти чи домовитися про перетримку своїх пухнастиків, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. В Україні сервісні центри МВС відновили практичний іспит на затребувану категорію Б. З військовими держадміністраціями погоджені безпечні маршрути для здачі екзаменів на дорогах загального значення. У регіональному сервісному центрі МВС Дніпропетровської області повідомляють, практичний іспит у період воєнного стану спрощено. Складання теорії без змін. За 20 хвилин треба відповісти на 20 запитань. Ймовірні лише не більше 2 помилок. Запис на практичне випробування за особистим зверненням або за номером телефону обраного сервісного центру МВС. Водії, які отримують посвідчення водія категорії А1, А, Б1, вони складають практичний іспит тільки на майданчику. Всі інші категорії складають практичний іспит виключно на маршрутах загального користування. Водії, які мають посвідчення водія категорії Б та безпереривний стаж керування транспортними засобами більше 3 років, можуть пройти за спрощеною процедурою перепідготовку на категорію С, С1, скласти практичний іспит та отримати відповідне посвідчення водія цих категорій. Крім того, у період воєнного часу скасовано обов'язкове надання медичної довідки для обміну або відновлення водійського посвідчення. Але це не стосується отримання документа водія вперше або підвищення категорії. В Україні сервісні центри працюють за принципом екстериторіальності, тож можна звертатися до будь-якого, який наразі надає послуги. Перелік на сайті головного сервісного центру МВС. Проїзд вільний. Вся дорожня інфраструктура Дніпропетровщини стабільно працює. Рух обмежений лише на трасі Кропивницький – Кривий Ріг – Запоріжжя. Про це у прес-центрі відкритого розповів Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. На дорогах державного значення проходить перевірка документів. Під'їжджаючи до блокпосту, потрібно зменшити швидкість, вимкнути фари та увімкнути аварійку. Далі чітко виконувати вказівки військових. Не можна знімати фото та відео, різко набирати швидкість. Щодо далекої подорожі дізнатися інформацію про стан доріг можна в диспетчерській службі за телефоном, який бачите на екрані. Дзвінки цілодобово. Зараз ми проводимо ремонтні роботи на дорогах, які у нас не були закінчені, бо ми в минулому році показали рекорд. В Україні майже 400 кілометрів доріг державного значення ми відремонтували. І в цьому році ми планували зробити ще більше доріг. На жаль, війна внесла дуже серйозне коригування в наші плани. І тому зараз ми проводимо виключно ямковий ремонт, тобто ремонтуємо критичну ямковість, яка з'явилася на дорогах, які були до цього не відремонтовані. Знову дозволили. Українцям вкотре продовжили можливість перетинати кордон за внутрішніми паспортами. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Рішення ухвалили через ситуацію, що склалася на території країни через російську агресію. Адже багато українців не можуть швидко та вчасно оформити закордонний паспорт. Нагадаємо, напередодні у прикордонному відомстві повідомили, що ця можливість скасована і громадяни України можуть виїздити за межі держави лише за закордонним паспортом, за винятком окремих випадків. Йдеться, зокрема, про дітей, для яких порядок перетину кордону залишається спрощеним. Мов гарячі пиріжки, розлітаються в Україні поштові марки з легендарною фразою «Руський воєнний корабль, іди, ми знаємо куди». Зараз одну штуку можна продати за кордон за $1000, а в наших містах люди чекають у черзі годинами, аби придбати на Укрпошті символ української незламності. Слова, що стали лейтмотивом популярної поштової марки, пролунали вперше 24 лютого на острові Зміїний, а зараз вони відомі ледь не по всьому світу. Про історію поштової марки, яка увічнила пророчі слова про напрямок російському кораблю – наш наступний сюжет.
Це черга не в тероборону і навіть не за новими айфонами. Мабуть, вперше в історії сотні людей чекають, аби придбати поштову марку. Легендарну фразу, що стала джерелом створення популярного тавро на конверт, виголосив черкаський прикордонник Роман Грибов. Ще в перший день війни він задав російському кораблю конкретний напрямок. То була безкомпромісна відповідь на пропозицію здатися. Історія поштової марки з крилатою фразою стартувала в березні. Тоді «Укрпошта» оголосила національний конкурс на створення марки з російським кораблем. Українці прислали майже 500 листів з ескізами. З них обрали 20, а за найкращу проголосували люди. Перемогла робота українського художника Бориса Гроха. Пізніше ескіз передали у друк і 12 квітня марку ввели в обіг. На церемонію погашення запросили автора культової фрази Романа Грибова, а за кілька днів, 14 квітня, той самий корабель виконав волю українця. Флагману Москва жаба цицьки дала. І після цього на «Укрпошті» стався справжній ажіотаж. Позаду мене черга для того, щоб купити наші українські марки з кораблем. Айфони просто меркнуть, ніколи таких черг не було. Я поспілкувався з людьми, пообіцяв, що обов'язково всім вистачить, що не вистачить. Сьогодні обов'язково дійде завтра або в понеділок. Ми щиро вдячні кожному. Я вдячний ЗСУ за нашу спільну маркетингову акцію. Такі черги не лише у столиці. У Дніпрі люди теж шикуються, аби придбати собі легендарну поштову марку на пам'ять. У мене просто є друг в Данії. Він просив мене купити цю марку. Ну, я прийшов вчора ще на почту. Мені не хватило марок. Рішив сьогодні. Я хочу придбати марку з російським кораблем, який пішов. І це історія. Це історія. Історія цієї війни. Прийшов сюди, щоб придбати цю марку. Чекаю 4 години. Обіцяю, що ось-ось буде. Це перша марка в житті, яку я придбаю. Сподіваюсь, що придбаю, адже вона дуже символічна для нашої країни, для кожного українця. За 6 днів по всій Україні продали вже 600 тисяч марок, кажуть в «Укрпошті». У тиражі всього мільйон. І додруковувати поки не планують. Ми не ожидали такого ажіотажу на цю марку. Все-таки патріотизм українців поражає в очередний раз. Насколько справляется производство, мне сложно комментировать, но марки мы получаем ежедневно ограниченными партиями. Наверное, можно сделать вывод, что печатать их также не успевают. Сейчас за один раз можно приобрести 5 листов марок. Но в отдельных случаях, когда марки заканчиваются в отделении связи, мы можем ограничить количество приобретаемых марок одним листом. Один лист – это 6 марок. Запровадити обмеження у продажі довелось через шалений ажіотаж та спекуляції. В Україні одна марка коштує 23 та 48 гривень, залежно куди відправлятимуть листа – по Україні чи за кордон. Одночасно на американському сайті eBay за неї правлять $1000. Легендарну поштову марку вже придбали президент України Володимир Зеленський, письменник та співак Сергій Жадан. Всі хочуть, не знаю, для колекції, філателісти збирають. Хто для себе може там на пам'ять? Дуже багато хочуть марок. Покупають. Зараз у нас черга, я навіть не знаю, скільки там в залі. 200 чоловік, там 300, і всі хочуть марочки. Дивлячись на попит символіки з російським кораблем, «Укрпошта» обіцяє випустити футболки та світшоти із зображенням марки. Будуть вони у двох кольорах – чорному та білому. Придбати їх можна вже наступного тижня. Частину прибутку спрямують на потреби українських захисників. Придбати марку «Руський воєнний корабель ІДІ» можна у відділеннях «Укрпошти». І оскільки марка «Укрпошти» виявилась пророчою, люди запропонували випустити тавро, на якому слідом за російським кораблем іде Путін. «Укрпошта» обіцяла розглянути пропозицію та візуалізувати бажання. Мріяти завзято, аби Всесвіт нас обов'язково почув. Бажають Лада Донець, Вікторія Вахрушина, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».
Патрон мого серця. Чотирилапий пес-рятувальник з Чернігівщини підкорив вже не одне серце та надихнув українських художників на створення листівок із зображенням чотирилапого рятувальника. Нагадаємо, з початку війни Джек Рассел на прізвисько Патрон допоміг знешкодити вже більш ніж сотню вибухонебезпечних предметів і став справжнім оберегом чернігівських рятувальників. Чотирилапий пес-сапер зворушений малюнками художників та передає своїм шанувальникам великий гав і з новою силою береться за свою відповідальну справу. Заспокотики, тереокотики, авіакотики та інші кицьки. Українська художниця Аліса Ужасна намалювала серію картинок з котами у стилі коміксів. Хвостаті уособлюють наших захисників, волонтерів, рятувальників, лікарів. Усіх, хто трудиться на своїх фронтах заради перемоги. Кім та Арестович уже давно стали заспокійливим для українців. Хоробрих та кремезних українських рятувальників представляють котики ДСНС. Художниця зобразила їх добре серце, адже рятувальники неодноразово діставали з-під завалів крихітних кошенят, а тепер і їх самих називають котиками. Аліса створила з десяток ілюстрацій, і кожна характеризує незламний дух українців та України. Срібло на іграх нескорених у Гаазі вибороли українські лучники. У команді і криворожанин Василь Стуженко. У 2014-му він пішов захищати країну. У боях за Іловайськ втратив руку і ногу, але спорт не залишив. Нагадаємо, ігри стартували у Нідерландах 17 квітня. Це мультиспортивні змагання для поранених вояків та ветеранів. Більшість членів нашої команди – нинішні військовослужбовці, які захищають Україну у лавах ЗСУ, Нацгвардії та тероборони. 19 українських спортсменів-захисників змагаються з представниками 18 країн, членів НАТО та партнерів Альянсу. Українська мрія в мультиплікації. Сестри із Кривого Рогу Ольга та Юлія Ткач створили мультик про легендарний Ан-225 «Мрія». Це був найбільший та найпотужніший літак у світі, який знищили російські окупанти на аеродромі Гостомеля. Сюжет мультфільму такий. Душа мрії прилітає до авіаконструктора Антонова і тужить через свою загибель. Тоді чоловік вдихає в літак нове життя і мрія перетворюється на журавля. Птаха летить до Києва і кружляє над Майданом Незалежності. Концерн «Антонов» оприлюднив мультфільм на своїй сторінці у соцмережі та подякував усім, хто небайдужий до історії та майбутнього української авіації, бо українська мрія жива. Після звільнення Гостомеля двигуни літака завів вітер. У концерні це сприйняли як гарний знак, тож російським варварам наша мрія не по зубах. Як почала дихати наша мрія, так відродимось і ми. Почнемо відбудовувати міста, села, дороги, все, що зруйнували російські окупанти. Але нашого духу та любові до батьківщини їм не зламати. І саме це робить нас сильнішими щодня. Віримо в себе та в ЗСУ. Все буде Україна!